Усім привіт! Вітаю вас в черговому відео з вивчення англійської мови. І сьогодні у нас урок розмовної мови. Наголошую на цьому. Напевно, що ви знаєте, яким чином він виглядатиме. Проте повна версія цього уроку доступна на Патреоні. Якщо ви ще не долучилися до мого Патреону, можете подумати про це. Отож, наш текст називається «Boyfriend is uncomfortable with I love you». Тобто хлопцеві некомфортно з фразою «я тебе кохаю». Тобто фраза «я тебе кохаю» викликає в хлопця, її хлопця, дискомфорт. До речі, з назви ви можете взяти слово «uncomfortable». Якщо ви його не вживали або принаймні знаєте, але не вживаєте, то можете подумати, щоб використовувати його в вашій розмовній мові. «Uncomfortable». Тобто фраза «I love you», «я тебе кохаю» викликає дискомфорт. До речі, заохочую вас занотовувати, тому що це набагато краще запам'ятовується у вашому розумі. Тому я постійно не втомлююсь вам про це нагадувати. Всі нові слова, а бажано фрази, занотовуйте. Переходимо до першого абзацу. Dear Abby, my boyfriend of nearly a year and I recently said, I love you for the first time. Люба Abby. Мій хлопець, з яким я вже майже рік, і я, ми нещодавно сказали «Я тебе кохаю» вперше. Тобто вони зустрічаються, і нещодавно вони, так би мовити, промовили ці сакральні слова «Я тебе кохаю». Що ми бачимо в цьому першому реченні? У нас є слово «nearly». «Nearly» означає «близько», «приблизно». Знову ж, якщо не знали, занотуйте «nearly» – «близько», «приблизно». Далі в нас слово «recently», що означає «нещодавно». Приміром, ви щось розповідаєте і хочете сказати, що нещодавно я зробив те чи інше, чи побував там, чи деінде, вживайте слово «recently». Ну, а наче далі нічого такого глобально нового. «For the first time» – це словосполучення означає «вперше». Тобто ви можете сказати щось «я роблю це вперше», наприклад, «for the first time». Ось, друге речення. «Before he said it first», He told me he doesn't want to start saying it all the time. Wherein lies my dilemma. How often is too often? Do I say it every night before bed or only on special occasions? Цікаве речення. Перед тим, як він сказав цю фразу «I love you», he said it first. Ну, він сказав перший, тобто він перший виявив свої почуття. Він сказав мені, he told me, he doesn't want to start, що він не хоче починати говорити цю фразу all the time, весь час. Тобто ми доходимо висновку, що фраза I love you, я тебе кохаю, для її хлопця є якоюсь сакральною, і якщо вживати її дуже часто, вона втрачає свій зміст. Ну, окрім англійської, трошки будемо спілкуватися про життя, тому що цікаво обговорювати не лише одну тему. Wherein, цікаве таке слово, я думаю, що ви рідко його зустрічали, і воно перекладається як «де» або «у чому», «в якому» лежить моя дилема. Тобто в цій справі, в якій лежить моя дилема, тобто полягає моя дилема. Далі ми бачимо «how often is too often», тобто «як часто є зачасто». Вона каже, що вона збита з пантелику, тому що вона не знає, що має на увазі її хлопець зачасто вживати фразу «I love you». Тому вона пише листа в цю рубрику. «Do I say it every night?» Чи мені казати її кожної ночі, before bed, перед тим, як лягати спати? «Or only on special occasions?» Чи тільки в особливі події, тобто на особливі події. «Special occasions» – виняткові події. Тобто переклад може бути різноманітним. Що ми бачимо? Ми бачимо слово «dilemma», тобто «дилема». Ми бачимо слово «occasions» або «an occasion», тобто це є подія якась, може бути і святкова, може бути і звичайна. І маємо «wherein», що перекладається як «де», «у чому», «в якому» і щось на кшталт цього. Ось ми коротко розібрали цей абзац, і тому тепер, як зазвичай, нумо обговорювати. Знову ж, не соромтеся давати відповіді в голос. Якщо ви зробите помилку, нічого страшного не буде. Прослухайте ще раз цей урок і на наступний раз дасте правильну відповідь. Про те, чому я наголошую на тому, щоб промовляти відповіді в голос. Тому що це набагато ефективніше, ніж робити це лише в своїх мізках. Тому заохочую вас не соромитися,
Зрозуміло, що якщо є хтось в кімнаті, то може це не дуже комфортно. Але якщо ви особисто, самостійно вивчаєте англійську, робіть так. Отож, поїхали. What is his name? Let's call him George. So, what's his name? His name is George. George is his name. Okay, what is her name? And we can call her Julia. Okay? Her name is Julia. His name is George, and her name is Julia. Julia is her name. What is George uncomfortable with? What is he uncomfortable with? George is uncomfortable with I love you. He is uncomfortable with this phrase, I love you. Is he uncomfortable with the phrase I hate you? No, he isn't uncomfortable with the phrase I hate you. He is uncomfortable with the phrase I love you. How long have they been together? They have been together a year. They have been together 1 year. What did Julia say recently? What did she say recently? Recently, she said, I love you. She said, I love you recently. How many times did she say it? She said it only one time. Only one time. Did George like it? No, George didn't like it. George did not like it. Did he want Julia to say this phrase all the time? No, George didn't want Julia to say this phrase all the time. He didn't want her to say this phrase, I love you all the time. He didn't want that. Why is it a dilemma? It is a dilemma because Julia wants to say this phrase all the time. She wants to say, I love you all the time. And George doesn't want to say, I love you all the time. What does Julia want to know? Julia wants to know how often is too often. She wants to know how often she has to say, I love you. How often is too often? Does George want to say the phrase, I love you on special occasions?
We don't know. Maybe he wants to say it on special occasions. We don't know. But he doesn't want to say I love you too often. She wants to say maybe every day, I love you, George, I love you. But George doesn't want to say this phrase, I love you, too often. Maybe he wants to say it on special occasions. We don't know. Okay, so let's move on. Тепер рухаємося далі і розглядаємо наступний абзац.